У вівторок виборці 12 штатів визначали, хто представлятиме їхній штат на загальних виборах до Конгресу у листопаді. Також два штати – Каліфорнія та Південна Кароліна – проводили попередні внутрішньопартійні вибори на посаду губернатора штату. Результати попередніх виборів ще раз продемонстрували зростаючу роль жінок у політиці. У першу чергу у республіканській партії, яка традиційно дотримується більш консервативних поглядів щодо ролі жінок. Є чим похвалитися і жінкам-демократам. З подробицями – Марія Янко. Сенатор від Арканзасу Бланш Лінкольн здобула перемогу у попередніх виборах серед демократів, незважаючи на агресивну кампанію її головного опонента. Білл Галтер, якого підтримали ліберали та робочий клас, витратив 10 мільйонів доларів на свою кампанію. Втім, Лінкольн заручилася підтримкою президентів Обами і Клінтона. Вашингтон має працювати для нас, для людей в Арканзасі. Звинувачення у подружній зраді не знизили рейтингів Нікі Гелей. У попередніх внутрішньопартійних виборах серед республіканців на посаду губернатора штату Південна Кароліна. Оскільки Гелей не вдалося здобути необхідної кількості голосів, наприкінці червня відбудеться другий тур попередніх виборів. Але вже зараз вона впевнена у своєму успіху. Протягом цих 2-3 останніх тижнів ми кажемо «ні брудній політиці». За крісло сенатора від штату Невада у листопаді змагатиметься республіканка Шерон Енгл та чинний лідер демократичної більшості у сенаті Геррі Рід. Нам слід сказати і Геррі Ріду, ти звільнений. Лише 2 місяці тому Енгл не мала ані високих рейтингів, ані коштів на свою кампанію. Однак вона отримала підтримку руху чаювання та інших консервативних груп, у тому числі фінансову. Її перемозі радіють і прихильники її конкурента на загальних виборах у листопаді. Демократи вважають Енгл слабким конкурентом через її радикальні консервативні погляди. Шерон Енгл виступає за скасування Міністерства енергетики та освіти. Геррі Рід використає це проти неї. Не пасуть задніх у політиці і жінки у Каліфорнії. За місце у Сенаті змагатиметься республіканка Керлі Фіоріно, колишній виконавчий директор компанії Галет-Пакард та чинний сенатор-демократ Барбара Боксер. А колишній виконавчий директор компанії eBay, республіканка Мег Вітмен, яка витратила на свою компанію понад 70 мільйонів доларів із власного бюджету, правдоподібно стане наступним губернатором штату. Політики у Сакраменто і Вашингтоні, начувайтесь, тому що ваше найгірше нічне жахіття стане реальністю. Дві бізнес-жінки з реального життя. Це може стати роком, коли найбільше жінок-республіканок беруть участь у виборах по всій країні. Експерти погоджуються, що цього року також зросте активність і серед жінок-виборців, насамперед у республіканській партії. Марія Юнко, «Голос Америки».